Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі коні. Сьогодні заїхали до дядька Павла до Савелівки познімати лошати на продажу. Лошакові вже рік, а лошицям по 8 місяців, то й купали, так? 28 квітня рік, Павло. 28 квітня рік. А то лошата одне півроку має, а друге скільки? А друге це вже річне. Річне. Ця більше річна, а та має 6 місяців лишити. Так, там 7 місяців. 7 місяців. Лошата всі поробійнові. По новоолександрійських кобилах. Це від кобили в Любкову і Соні лошак. Це все поробійно. Все на продажу, номер буде в описі. Коні гарні. Молоді, хто би хотів лошата. Може дядько Павло продати і пару. На. Такий лошачок, лошак моща. Лошак має два яєчка, що не викупав. Можна каструвати, має два яйця, минути. Так, два яйця має. Яке це мале кучеряве. Це мама на Олександрійка цей час. Так. Навіть не облінялося. Ну ще не лінемо, так. А що там воно пару часу має? Мало що віку. Машина якась. Трактор чи фура? Зроби. Має морок, га? Як це називається лошак? Хазбек. От. Та перемога, та ракета. Та доганяє їх. Так. Мала. Мала. Лошата спокійні, ручні. Казбек. Хай, а що цей теж якийсь ще має? О, Казбек. Ти так тут добре пняти тримаєш і ці двоє розв'язки. Це отож пропонували. Позавчора ще там готов здів курча і випустили. Ну, нічого більше, він стоїть пальцем. Дискую два сліди, та й можна сіяти. От що зараз знімемо коні дома. Що в дядька Павла, можливо, на продажу є така кобила на Олександрійка. Буде продаватися на телефону в описі. Вилкатка з зими на соломі, але нічого, хто би хотів, дасть їсти. Кобила гарна, кобила запрігана, їде в возі. З документами, кого буде цікавити, не дзвоніть. Нагадую, номер буде в описі. От клеймо вона, не бачу. Ну, лисичка мама. Лисичка вже така, як вона завели. Ну. Йдемо зараз до лошака. Так, це чіповані вже.
наш. Цей фораж, а той раут. Раут, той другий. Цей фораж. Нашачок фораж, також частина австрійці, ці вже коні чіповані. Веріс, багато. Поправився лошак? Лошак поправився дуже. Гоу, раут, гоу. Гоу, до фураж. Це не є з тих великих лошаків. Це з тих високих. Великий буде. Для паніки? Гоу, тр. Все на продаж. Все на продаж. Дуже піднімається. Сам розіп'явся. Тільки потазові. Тільки потазові. Це підплідний, а це потазові. Ну, а в тими чудові, то тільки потазові. Утр! От такі коні. Дядька Павла на продажу, кого будуть цікавити, номер буде в описі. Дуже рідко, чого буде. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Є такий жеребець на продажу, на боровку може бути. Знаходиться в селі Савелівка, далеко від Монастириська. Яка ціна паровки? 2000. 2000 гривень, чистий олександрієць. Може бути і на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Запряжний, та. Спокійний. Спокійний, як до цього. Парує добре. Ні. Спокійний лошак. Є. Тату. Останній хочеш, ні? Ще від потягнувши, ні? Ну. Та дає тому вівса. Вівса, так. Даю три ще поки. Рано три ще поки. Ще й вибач, два рази. Такий от жеребець. Є, ще є вівса. Кого буде цікавити, дзвоніть. Ви не сіяли вівса цього року? Ні. Не купите, бо він не посіяв. Не посіяв? Ні. Ні, а що? Бо він цього року перейшов на бураки. Ага. Купите бурака цукрового коня. Так. Накупає. Ані, подивися вперед, який сніме вперед, то купити спортові. Ноги дає для розчистки, ми всі чотири йому чистили. Ні, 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 ні,
Питань. Ось. Скільки коштує грошей? Чи по телефоні? По телефоні. От, тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.